Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я вас рада вітати на своєму каналі, який називається «Надіжда Жилова». Сьогодні я до вас з таким цікавим і гарним візерунком. Нібито це наші звичні вісімки, три з трьох, але це трошки не так. В'яжеться він зовсім по-іншому. Бачите, він ще з ажурчиком, отакі накиди між петлями, і він легкий, в'яжеться просто. Його можна використати як резинку декоративну, а також зв'язати повністю якусь річ, або кардиган, або светрик, ковтинку, ну майже все, що ви захочете зв'язати спицями з цього візеруночку. Якщо вам цікаво, зараз перейдемо на відео і подивимось, як він в'яжеться. Я вже набрала на спиці потрібну мені кількість петель, тобто 7 рапортів. Один рапорт має 4 петлі і 4 рядки. А в мене на спицях зараз 31 петля. Тобто 7 рапортів 28, одна додаткова для симетрії і 2 кромкові. І виходимо на 31 петля. Починаємо в'язати. Я перші 2 рядка вже пров'язала по малюнку, щоб підійти до пров'язування самого візеруночку. Лицевий і виворотній ряд пров'язаний. Тепер починаю. Знімаю кромкову. Одна виворотня. Далі у мене йде 3 лицеві петлі. Знімаю одну петлю на додаткову спицю, прив'язую лицевими 2 петлі, повертаю петлю на спиці, прив'язую лицевою. Тобто йде таке перехрестя цікаве. Одна петля на 2. Знову знімаю петлю на додаткову спицю, прив'язую 2 лицеві, потім прив'язую петлю зняту на додаткову спицю. Десь щось я загубила. Хотіла так повипендрюватись, не вийшло. Так, прив'язала. Далі одна виворотня. Знову знімаємо петлю, 2 лицеві, прив'язуємо петлю з додаткової спиці і так до кінця рядка. Одна виворотня, знімаємо петлю, далі прив'язуємо 2 лицеві, прив'язуємо спицю з додаткової спиці. Вірніше, петлю з додаткової спиці. Прив'язала. І так до кінця рядка я прив'язуватиму цей перший рядок. Перший рядок рапорту я вже прив'язала. В'яжу другий, це виворотній. В'яжеться все по малюнку. Ось я бачу, та петля, що у мене була виворотньою на лицевому рядку, тут вона виглядає в мене лицевою. Я її прив'язую лицевою. Ті, що у мене були лицевими в лицевому рядку, вони будуть у мене тут виворотні. І так до кінця рядка лицева, 3 виворотні. Тобто в'яжу по малюнку. Те, що бачу, те й в'яжу. Третій рядок рапорту. Знову лицевий. Кромкову знімаю. Одна виворотня, зразу після кромкової. Далі знімаю першу петлю лицеву, я її трошки розвертаю, щоб у мене стінки помінялися місцями, та що була передня, стала задньою. Прив'язую наступну петлю і протягую через зняту. Для того я її і розвертала, щоб у мене гарний був малюнок, щоб гарно виглядав у мене цей варіант. Тобто одну петлю я скорочую. Прив'язала, протягла. У мене тепер
залишилося дві лицеві. Для цього я потім роблю накид і прив'язую знову лицеву петлю. Виворотня петля. Знов-таки я знімаю першу лицеву петлю, розвертаючи її, прив'язую другу лицеву петлю, протягую її крізь першу, накид, лицева петля. Тобто, вже у нас знов три петлі. Виворотня, знімаю, прив'язую другу петлю, протягую крізь неї першу лицеву петлю. Ви можете прив'язати зразу дві петлі разом. Ну, мені подобається більше такий варіант прив'язування. Ви прив'язуєте, як хочете. І так до кінця рядка прив'язуємо цей рядок. Нагадую, це другий ряд рапорту. Якщо комусь не подобається в'язати під мої балачки, ви бачите на екрані схему, може розберетесь і будете в'язати самі, без мене виключити громкість, щоб я вам не заважала. Так, прив'язую, протягую, виворотня, знімаю, розвертаючи петлю, прив'язую другу, протягую, накид, лицева. Так до кінця рядка. Четвертий раз ряд рапорту. Виворотній. Знімаю кромкову, прив'язую першу петлю. Та, що була виворотня з лицевої сторони, тепер лицева. І прив'язую три виворотні петлі, в тому числі і накид я прив'язую виворотнім. Лицьова, три виворотні. Лицьова, три виворотні. І так до кінця рядка. Так, наступний рапорт. Тобто починаємо з першого ряду рапорту. Першу петлю знімаємо. Виворотня. Тепер першу лицеву з трьох знімаємо на додаткову спицю. Дві петлі лицевими прив'язую. Далі прив'язую лицеву ту, що знімали. Виворотня. Знімаємо одну петлю. Дві петлі прив'язуємо лицьовими. Нагадую, це перший рядок рапорту. Тобто ми почали в'язати другий рапорт. Прив'язую, знімаю одну петлю, першу з трьох. Дві прив'язую. Вони залишатимуться позад першої петлі після того, як ми її прив'яжемо. Прив'язую петлю. І так до кінця рядка. Отакі у нас вісімки виходять. Посередині в них дірочка. І так в'яжемо до кінця рядка. Другий ряд рапорту прив'язується так само, як ми перший раз прив'язували, по візерунку. Як ми бачимо, так і в'яжемо. Якщо ми бачимо, що петля попередня була лицевою, значить ми лицевою в'яжемо. Три виворотні, одна лицева, три виворотні, одна лицева. Третій ряд рапорту. Кромкову знімаємо, одна виворотня. Знімаю, розвертаючи першу петлю. Далі прив'язую другу і протягую її крізь першу. Накид, лицьова, виворотня. Першу петлю знімаю, розвертаючи. Другу прив'язую.
і протягую крізь першу. Накид лицьова, виворотня. І так до кінця рядка. Хочу вам сказати, що в'яжу я класичними петлями, і тому я цю петлю розвертаю, міняю положення стіночок для того, щоб гарніше лягав у мене скорочення. Тобто, коли я протягую, у мене тут гарно лежить петля рівненько. Далі накид і пішов далі. Якщо ви в'яжете бабусиними петлями, то ви робите так, як для вас зручніше. Четвертий ряд другого рапорту в'яжеться так само, як і в першому рапорті. Бачимо, що у нас лицьова, прив'язуємо лицьовою, виворотня, накид прив'язуємо виворотньою і виворотню петлю прив'язуємо теж виворотньою. Два рапорти я вже прив'язала, бачите? Далі прив'яжу трошки більше, щоб було видніше і гарніше. Прив'язала я декілька рапортів, щоб було видніше, який візеруночок. Ви бачите, він у мене з ажуром. Трошки проглядає тут дірочки такі невеличкі. Він легкий, простий. Застосовувати можна до будь-якої речі. Хоч до шалика, хоч до шапки, кардігану. Ну, самі розберетесь, що вам треба зв'язати. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую вам, що ви були зі мною, що в'язали, слухали мене. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!